Дорогі вчителі! Вічними учнями в школі! Хліб, як золото сіяти буде! Він прояви таланти свої! Але школа ніколи не забуде! Бо дитинство у школі пройшло! Юність, радість у школі зустріли! Тут для кожного сонце зійшло! Ми тут вчились, росли! Ми дочились, росли і мажніли. Вступали не раз і не два. І уроки зривати вміли. І боліла у вас голова. Але ви все одно нас любили. Тож пробачте, сьогодні за все. Жарти, витівки наші невдалі. Вже життя нас на крилах несе. Невідомі, незвідані далі. Вам доземно клоняємось ми. За любов, за терпіння, горіння. Ми дорослими станемо людьми. Тож, спасибі за ваше терпіння.